Відповідно до правил практичної стрільби, на будь-яких змаганнях цієї спортивної дисципліни повинно бути, існувати або бути облаштована спеціально відведена територія, так звана зона безпеки або англійською safety area, в якій стрільці можуть поремонтувати якусь поламку своєї зброї, перевірити, там, якщо виникла затримка в зброї, розібрати її, почистити. От, єдине, навіть похолостити. Але єдиною суворою вимогою до перебування в зоні безпеки є те, що стрільці не мають права тут торкатися своїх набоїв, тримати їх в руках. За це передбачена дискваліфікація змагань, безумовно. На відміну від хот-рейнджу, де стрільці мають право перебувати, вести стрільбу тільки з дозволу і присутності судді, в safety area стрілець може самостійно здійснювати всі необхідні для нього маніпуляції зі зброєю. Але потрібно завжди пам'ятати, що навколо перебуває, знаходиться велика кількість суддів, які навіть боковим зором, але контролюють, що і як відбувається в safety area. Тому правило не торкатися набоїв в цій зоні повинно дотримуватися суворо.